which contains important information about the use of emergency equipment. Мада мы строим безопасность, застегнуты, застегнуты, далее застегнуты. We are demonstrating how difficult it is, fastened, tightened, and fastened. Аварийные выходы позначены световым светильником. Выход и расташовані в хвостовій, середній та носовій частинах літака. Сейчас будем отправлять каждую на наиболее два выхода. The emergency exits are marked with the exit sign and located at the rear, middle and front of the aircraft. Emergency floor parts marking leads to the nearest emergency exit. У випадку розтримізації салону кисневі маски випадуть автоматично. Спочатку потягніть свою маску, закрийте її та рот, зафіксуйте її за допомогою стрічки, потім допоможете дитині або іншому пасажиру. In case of decompression, oxygen masks will be released automatically. Hold the mask first to cover mouth and nose, keep with the band, then help a child or other passengers. Ваш рятувальний жилет знаходиться під кріслом. Тільки на вимогу екіпажу необхідно дістати його та натягти через голову. Зафіксуйте спереду та затягніть. На кожному жилеті є ліхтарик. Щоб зняти жилет, потягніть червоні пластини. Також його можна одягнути через трубку під піддуву. Не одягайте жилет у літаку. Your life jacket is under your seat. Undress all the crew. Take it out and pull it over your head. Attach the strap to the fixed front and pull it tightly. Your jacket has a lamp. Display the jacket pull down latex. It may also be inflated by blowing into the tubes. Do not inflate the jacket inside the aircraft. Ми готуємо салон до зльоту. Будь ласка, застегніть та затягніть ремені безпеки, встановіть спинки крісла вертикально, складіть столики, переконайтеся, що мобільні телефони та інші електронні прилади переведені в режим політ або повністю вимкнені.